Пісні з вечірнім святкуванням Івана Купала. Кавалер пані Олі засумував на сонці. Ось так виглядали в минулому купальські віночки. О, хвилинку. Будь-який табір живе за своїм розпорядком, який викладено на ось такій довжелезній деревині. Пам'ятаєте песика в першій серії? А оце все, що від нього залишилося. Жартую, це справжня українська свинина. А кулінарним генієм в цьому випадку фігурує пан Кузя. Він не тільки спеціаліст в області комп'ютерів, але вміє смачно нагодувати всю свою сім'ю. Щастя, здоров'я! Микола, прошу пригощати. Ну що, перше враження від відвідин і останнє, з якими ми виходимо, суттєво відрізняється. Відрізняється, по-перше, тому що чудовий шашлик, по-перше, а по-друге, Walmart за $2 було чудове вино. Хай, як справи? Добре. Що? Тут і ложки. Ось туди на кухні. Що? Поки що туди. Somebody else? Я вдома. Як вас тут побачили? Троє дітей, після вас тут побачила. Я була така в розводі, така хустячка. Троє дітей. Окей, а може ще не подумати? Але ти дійсно не знаєш? По-англійськи якась люлька. Щось таке типу як люлька, я не знаю. Я мушу розмовити. Так, адреса, номер телефону. Не буду. Все ясно, будемо штрафувати. Конкурс віночків розпочинається. Прошу брати свої квіточки, виходити до загального столу. Я зараз нормально. Їм допомагають мами. Дуже має велике значення самостійність роботи також в оцінці конкурсу. Тому мамів ми не будемо, а роботу дітей. Розуміло? А якщо діти вже повели тут, не все самому плести, сорі. Ну це не, I'm sorry, але це буде... Дівчатка! Дівчатка, зараз всі вже дому добігають дівчатка, і ми розпочнемо, я вам покажу, як це робиться. Треба... Так, все, дівчатка, ми майже всі зібралися до столу, місця всім вистачає. Будь ласка. Я буду показувати, але я кричати не можу. Який віночок у вас буде? Вам треба продумати, чи буде зелень ззаду, чи буде зелень спереду, чи між квіточками, так? Потім ви повинні подумати, як ви будете комбінувати квіточку білу, жовтеньку, червоненьку, так? Наприклад, я беру волошки, складаю спочатку три квіточки разом, так? Я починаю вам самого простішого показувати. Переду. Я зразу собі склала ось такий елемент, так, узору. І візьму тоненьку, це в мене є тоненька проволочка, ви зразу ж отут тоненькою проволочкою склеюєте цього вашого узору, як кали, так?
принципі, по ідеї, як правильно плететься віночок? Береться слідуюча квіточка, кладеться допереду, обкручується за оцю основу, і між двома квіточками просовується і робиться такий би вузлик, так? Ось так закручується і викладаються квіточки до основи. Берете слідуючу квіточку, кладете біля цієї, наперед, назад зав'язуєте, проводите між двома квіточками і прикладаєте до основи, так? І так одна за одною складаєте. А коли ви робите, наприклад, ви хочете, щоб була якась у вас композиція, перше ви придумали собі таку композицію, тоді ви можете взяти, приклали це все разом, і я буду вам роздавати такі проволочки, кому треба різати. Взяли і скрутили легенько. І так до нести сліди вінок. Бери листочки, укривай. Зелені листочки. Зараз я його поріжу, буду розмотувати, скільки я завершу. Зараз, Мартусі, я буду. Ви не маєте дротики? Основне, щоб ви вчилися, як то робиться. Я собі роблю. Бачиш, ти робиш так. Так. Ти будеш класти їх туди. Яка давала дорогу подальшому освоєнню техніки вишивки, ткацтва і мережева. Дівчатка вчилися складати квіткові орнаменти, розробляти вправність пальців. Плетення з рослин перетворилось на прикладне мистецтво, плоди якого дуже пасували до молодого свіжого лиця. Старші жінки, звичайно, прикрашали себе гусом. Дальше. Роль шлюбної прикраси для волосся. Віночки також мали роль шлюбної прикраси для волосся, а також охоронця молодої від поганого ока. В Україну також виконував роль для цього хрещатий барвінок, символ цноти, тривалого кохання, життя і безсмертя. Досить часто вінки використовували для різних обрядів, лікування та ворожіння. Різними квітами та травами, зокрема ромашками, волошками маку, влюбисності, з волошок, символ простоти і ніжності, та любистку, символ відданості. Бусики хмелю – символ гнучкості і розуму. Вінки, зроблені на купала, вішали на вікна, двері, ворота, господарчі будівлі та криниці. Хоп та від нещасть. Для таких цілей використовували також полин, лопух та осику. Ними прикрашали дерева, аби останні краще плодонули. Навіть засушували та зберігали на горищі.
не просто сьогодні плітати віночки, щоб себе прикласити, а ви вплітаєте туди свої добрі почуття, на щастя, на долю, на гарне життя. А також ці віночки вам приносять.